моє бачення яке щодо нашого міста. Дійсно, ми знаходимося територіально в центрі України. Транспортно-логістична розв'язка у нас супер прекрасна, але чомусь ми на сьогоднішній день не користуємося. Дійсно, є проблематика те, що у нас немає об'їзних доріг в місті, да? Є траса Н01 і Н16, які проходять через місто. Об'їзних доріг немає, але, як на мене, користуватися ми цим можемо. Є у нас, якщо ми в сторону Кам'янки їдемо, Знам'янки, Кам'янки, Дніпропетровська і Кропивницького, є у нас там земельні ділянки, проінвентаризувати земельні ділянки, які існують там. Ну от навпроти Аміковської заправки, да, була земельна, вірніше, ділянка, яка роздана під індивідуальну житлову забудову, ну, свого часу, колись давно. Хоча вона за нею. Да, за нею, можливо, щось є. Хоча вона логістично, ну, підходить для великих логістичних компаній. Ми могли б звертатися до великих логістичних компаній, предоставивши їм якусь певну земельну ділянку для того, щоб вони розміщували свій бізнес, платили нам податки за землю і створювали робочі місця в нашому місті. Другим напрямком, яким я бачу, це, звичайно, туристично-екологічний напрямок. Що стосується туризму, ну, здорові ідеї надходили від деяких представників, які сьогодні знаходяться у нас в робочій групі. Ну, дійсно, у нас немає ніяких фестивалів. Да? Дійсно, у нас місто не залучає залучення якихось фестивалів через культурні і інші заходи. Була прекрасна ідея свого часу. Я знаю, що ініціатором Ірина Іванівна виступала. Це був фестиваль «Зорі над Тясмином». Чому б не відродити цю ідею? От позавчора буквально Тетяна Анатоліївна запропонувала і звернулися ми до обласного управління культури для того, щоб в цьому році зробити фестиваль меду, наприклад, у нас в місті. Можливо, там в відолі звучало фестиваль вина. Да? Ну, хтось десь у нас десь вдома там робить вино собі тихенько і для свого споживання, для друзів, для кумів. А в загальному у нас такі ідеї. Що стосується екологічного, ну от вчора прекрасні теж у нас були представники одної з інвестиційних компаній щодо використання і опалювання міста РДФ паливом. Ну, вчора Микола Олександрович їздив з ними на 25-ту котельню, тому ув'язати це все з комунальним нашим підприємством, комунальником. Роздільний збір сміття – це добре, але можливо сортування і виробництво РДФ палива або іншого аналогічного палива в подальшому для використання опалювання нашого міста в цьому напрямку. Ну і звичайно, наше місто було, є, я рахую, хочеться тільки відновити промисловість в нашому місті. Тому ми залучали представників бізнесу. На сьогоднішній день ми тісно співпрацюємо із керівником машинобудівного заводу. На наступному тижні назначена зустріч з представниками великого бізнесу. Ми готові, ми відкриті, яка потрібна допомога для розвитку бізнесу. Готові слухати їхні пропозиції, готові допомагати. Ніяких спотикачів у виділенні земельних ділянок або інших, якщо це стосується комунального майна, готові людям давати в оренду, чи в продаж, чи в приватизацію, для того, щоб у нас відновити все ж таки виробництво і промисловість в нашому місті. Я сьогодні вам відверто скажу, багато людей приходить, тих самих промислових підприємств, які кажуть, що а ми тоді не хотіли просто йти. Да? Ну, от сьогодні люди йдуть, слава Богу, двері, як ви бачите, не зачиняються. На сьогоднішній день і те підприємство «Кладік», яке працює на колишньому ажурі, нам все ж таки вдалося провести перемовини, і з січня місяця ПДФО буде сплачуватися в нашому місті, вже заходить в наше місто із заробітної плати. Там вони планують відкрити до початку сезону морозива близько 200 робочих місць. Я думаю, що так поступово, поетапно з кожним підприємцем ми будемо говорити, працювати і все ж таки відновлювати платоспроможність наших підприємств і те, щоб вони сплачували податки у нас. І той самий «Континент Груп», я хочу сказати, що подякувати і Михайлу Володимировичу за те, що включилися нашим державним реєстратором і нашому депутатському корпусу, земельній комісії, яка
збирається по одному зову такому і проголосували ті відповідні рішення, які дадуть можливість нам отримувати кошти міський бюджет за сплату земельного податку. І підприємці приємно вражені на сьогоднішній день тим, що влада повернута до них. Не тільки міський голова, заступники, а й депутатський корпус, тому що за їхнім зверненням, ну, вони були вражені, вони були в нас в четвер, а в середу ми проголосували вже рішення на сесії. Тому я думаю, що своїми діями ми повернемо наші підприємства і підприємців до нас.